Небезпечного штаму бактерії Еколі в Україні немає. Хоча львівські медики напоготові, бо кишкова паличка, яка забрала життя уже 20 європейців, дійшла до сусідньої Польщі. А враховуючи нинішні міграції туристів, заробітчан та студентів, кажуть львівські медики, слід бути насторожі і нам. Так, оце є розчини для проведення регідратації, оце антибіотики, дорогі антибіотики, тому що інфекція є небезпечною. Лише ось цих запасів вистачить на 50 хворих. Загалом медикаментами інфекційної лікарні можна врятувати кілька сотень пацієнтів. За умови, якщо вони при перших симптомах звернуться до лікаря. Перші симптоми – це звичайна діарея, пронос. А потім він міняється на кров'яностий понос, відмовляють нирки. І виникають ускладнення різноманітні, від яких людина гине. Нині у лікарні з кишковими захворюваннями 65 дітей та майже 20 дорослих. Щоправда, форма у них легка. Та й цього можна було б уникнути, якби не забували найпростіших правил. Це постійно треба мити руки після відвідування туалету, перед споживанням продуктів харчування. Продукти харчування необхідно перед тим овочі, фрукти ретельно мити, піддавати обробці навіть кип'яченою водою. А ще запитувати у продавців спеціальні сертифікати якості продуктів.